бодренькою мислью, а що ж тут у Тростянці робиться? Справа в тому, що вся Україна загрівається, а Тростянець процвітає. В чому проблема? Виявляється, і якось так виходить, що я супроводжую посла Великобританії. Ось він ходить по цьому берегу, без кінця фотографує, я йому кажу, давай деталі йти, там ще красивіші місця є. Він говорить, no, the best, the beautiful. Тобто це найкраще, це прекрасне. А потім сказав, що тут прикрутила, каже, ви тут живете, ви не розумієте, яка чудова первозданна природа у вас, яким чудовим повітрям ви дихаєте. Це не повітря, це бальзам. А я думаю, варто приїхати іноземцю, щоб так шори нам з очей зняти і показати. Наша Україна, благословенна земля, це рай земний. Просто ми не помічаємо його. І я вас запрошую в наступну кімнату. І без жодного свята, який крокви на горищі зроблені з такого ж самого дерева. Ну і зверніть увагу, ще жодна половиця в нас не скрипить. Давайте ми попросимо цю паняночку, щоб вона піднялася і послухаємо, чи скриплять наші половиці. Ой, як красиво йде наша панночка. А ну спинись, повертайся додому. Ну спускайся, красиво. Мабуть, вчиться в музичній школі. Ні, в танцювальній школі. Як вона гарно спускалася.